Гавайські острови відомі своїми пляжами, хвилями і класними вулканічними горами. Їх ще називають раєм на землі, але серед біологів поширена інша назва – світова столиця вимирання. Справа в тому, що на Гавайських островах більше вимерлих чи вимираючих видів, ніж в інших частинах світу. Цікаво, що більшу частину цієї шкоди можна покласти на плечі всього однієї людини. Готуйте чай або каву, а якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато чого цікавого. В цьому відео я розповім, як так сталося, що Гаваї перестали бути райським куточком, та хто у цьому винен. Ви можете підтримати це відео лайком, коментарем чи поширенням, або якось ці чудові люди підтримати фінансово на картку, BuyMeACoffee чи Монобанку. Всі потрібні лінки в описі під відео. А в кінці відео я вам розповім, як ви можете отримати наш фірмовий корм, а поки ви підписуєтесь, я розповім вам багато цікавого. Гаваї – це архіпелаг із 19 островів переважно вулканічного походження, які розташовані на відстані 3700 кілометрів від найближчого материка. Це означає, що тваринам, щоб потрапити туди, доводилося летіти або плисти. Саме тому Гаваї можна вважати царством птахів, принаймні до появи там колоністів. Багато із місцевих птахів чудово пристосувалися, щоб живитися тамтешніми рослинами. До того ж, ці острови вважалися досить спокійним і тихим місцем існування. Там не було сухопутних ссавців, крім кажанів і тюленів. Тому рослини не мали ніяких захисних механізмів, як то колючки чи отрута. Багато птахів гніздилося на землі. Там навіть не було рептилій і комарів, тому птахи займали всі екологічні ніші. Коли в 1200-х роках полінезійські моряки прибули з Таїті, щоб колонізувати Гавайські острови, вони привезли з собою курей, свиней, пацюків, псів та почали вирубувати дерева для будівництва помешкань. А ще, з часом пір'ям птахів почали декорувати одяг, музичні інструменти, навіть пір'я мантій для вождів, на які йшло пір'я тисяч птахів. Взагалі, пір'я червоних птахів вони цінували дорожче за золото чи інші цінності. У культурі цих місць воно відіграє важливу роль навіть в наш капіталістичний час. Але потрібно зауважити, що люди не вбивали пернатих, а лише висмикували кілька пір'їнок і випускали їх. Тому вважається, що такий промисел не сильно попливав на популяцію птахів. А от привезені тварини почали відразу псувати життя місцевим жителям, зокрема нелітаючим видам птахів. Але з часом ситуація трішки нормалізувалася. Корінні жителі цінували світ довкола, адже переселятися було нікуди, тому вони старалися берегти довкілля, наскільки це було можливо. Але так тривало недовго, оскільки активно почали прибувати європейські підприємці. Щоб уникнути конфліктів, місцева влада дозволила будівництво підприємств та висаджувати плантації цукрової тростини. У 1880-х роках цукроваріння стало основним пунктом економіки островів, але пацюки заважали розвитку цієї галузі, і власники плантацій постійно шукали шляхи вирішення гризучої проблеми. Аж раптом один фермер з Ямайки написав, що в нього з плантації зникли всі пацюки. Коли він привіз мангустів із Індії, цю ідею перейняв англійський інвестор в цукрову тростину Вільям Герберт Перріс. Він подумав, що привезти на Гаваї мангуста, який може вбити практично будь-кого, навіть кобру, буде гарною ідеєю. Він був впевнений, що ці тварини допоможуть йому позбутися гризунів, а інші власники плантацій взяли з нього приклад. Не зробили так лише на острові Кауаї, тому що місцевий мешканець кинув у воду ящик із цією зубатою біологічною зброєю. Варто зауважити, що Перріс не вперше займається подібними інвазивними справами на Гавайських островах. На рік раніше він привіз саджанці горіху макадамія із Австралії в якості декоративної рослини зі смачними плодами. Мангусти, на його думку, мали б стати ще одним його успіхом. Але була одна проблема. Мангусти полюють не тільки на пацюків, вони полюють на все. В Індії вони живляться переважно комахами, пацюками та зміями. Але, як і будь-яка інша тварина, за можливості вони обирають найлегшу жертву. Тому мангусти, звісно ж, вбивали пацюків, але не так багато, як хотілося би. А все через те, що пацюки – це переважно нічні тварини, а мангусти – денні. Найпростішою для нього здобичю виявилися пташині яйця. Вони знищили всі досяжні клатки,
Вони крали яйця із гнізд, їли пташенят та навіть викопували із піску яйця черепах. Найбільше постраждали ті птахи, які мали гнізда на землі. На початку 1900-х років у місцевій газеті вийшла стаття про те, що жайворонки і фазани майже зникли. Натомість бізнесмени почали замовляти статті про те, наскільки корисні мангусти, як вони рятують поля від пацюків. А все про шкоду від них переводили в жарти або анекдоти. А мангусти далі продовжували свої вбивства. Серед перших жертв була казарка гавайська, популяція якої знизилася з 25 тисяч в 1778 році до 30 особин у 1952 році. Крім мангустів, свою лапу приклали до цих звірств свійські коти, а ще комарі, які прибули на острови в трюмах кораблів. Вони почали стрімко поширювати орнітози від свійських курей. Наприклад, пташинну малярію, від якої у місцевих птахів не було імунітету. Крім того, ті корінні птахолови, які раніше висмикували ще кілька пірін із пташки, а потім відпускали її, після того, як вони дізналися про існування вогнепальної зброї, вже відпускати стало нікого. Як результат, Гавайські острови стали світовою столицею вимирання. До появи людини там існувало 142 види птахів. З часом 95 з них вимерли, а 33 мають вразливий статус. Деяких з них не бачили уже кілька десятиліть, тому, можливо, кількість вимерлих видів набагато більша. Єдиним доказом існування деяких місцевих видів є виявлення їхніх кісток у потоках лави. Вразливий статус мають. Круг гавайський, якого місцеві племена вважають оберегом. Востаннє бачили його в дикій природі ще у 2002 році. Із 6 видів місцевих воронових на цій території залишився лише цей круг. Також Іві, яка в місцевій міфології вважається улюбленою пташкою напівбога Мауї. У зв'язку із тим, що більшість птахів були запилювачами місцевих рослин, зниження їх популяції повпливало і на рослинний світ. На щастя, люди зрозуміли цінність біорізноманіття острівних територій. І в 1888 році король Гаваїв запровадив карантин рослин, щоб запобігти поширення їх хвороб. Через 2 роки заборонив ввезення нових видів комах, а в 1905-му – нових видів ссавців. Сьогодні місцеві організації намагаються зберегти те, що лишилося. Наприклад, казарка гавайська, яку я вже сьогодні згадував. Її вдалося зберегти через програму збереження та відновлення, яка почала працювати в 1950-х роках. Тепер цей вид не вважається на межі зникнення, бо популяція сягає понад 2,5 тисяч особин. Звісно, коли Первіс випустив те хутряне лихо, щоб знищити пацюків, він навіть не здогадувався, що стане причиною вимирання скількох видів. Незнання і самовпевненість інколи можуть нести таку саму загрозу, як і сплановані злі задуми. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео виявилось вам цікавим. Пишіть коментарі та поширюйте друзям. А корм отримує власник ось цього коментаря із попереднього відео. Якщо і ви хочете отримати наш фірмовий корм, то вам потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар більше ніж 8 слів, а також обов'язково поширити друзям. Дякую за перегляд. З вами був Вадим. До нових відео.